Прекрасно. Чим буде займатися з конкретними законопроектами, окремі взяті депутати? Я конкретний хотів би вам законопроект, розповісти. Судебна реформа, страна її заждалась. Ми підтримуємо зняття суддівської або обмеження суддівської недоторканності. Це важлива теза щодо необхідності очищення суддівської гілки влади. Безумовно, там є ще закон про судочинство та справедливий суд. Він вводить окремі інші положення щодо деполітизації системи. Але я хотів би сказати геть про інше. Комітет з питань національної безпеки та оборони буде наполягати на наступному тижні, щоб було забезпечено належне фінансування української армії. Ви знаєте, ви присвятили першу частину програми військовим питанням, тому що військовополонені, всі злочинці, які сьогодні на Донбасі знаходяться, Надія Савченко, це результат того, що Україна тривалий період часу була дуже слабкою військовою.